починаємо урочистий парад нагородження. Парад на вихід кроком руш. Тієї мрії, яку мають наші дітки.
Ще раз вдачі вам і перемоги. Сьомий міський турнір з художньої гімнастики «Золота мрія» відкритим. Рівняння на прапор, державний гімн. Давайте. Сьогодні змагання вже завершили. Запрошуємо для церемонії нагородження Томаша Миколу Васильовича, Іванову Наталію з міста Одеса та Юрченко Ольгу з міста Київ. Отже, серед гімнасток 2005 року народження третє місце у категорії А посіла Сальнікова Марія. І ще раз вітаємо оплесками. Друге місце посіла Марія Полкісєва. Четверте місце – Катерина Парховчук. Четверте місце – Ксенія Скляр. Вітаємо оплесками. П'яте місце – Марічка Хилюк. П'яте місце – Діана Килимиченко. Шосте місце – Валерія Кошитак. Thank you.
категорія А, друга підгрупа. Нагороджується за третє місце Діана Воробей, друге місце Ліза Саркавая та перше місце Юлія Лугиніна. Четверте місце Анастасія Дорохова. П'яте місце Даша Лусюк. І п'яте місце Мирослава Волтевич. Шосте місце Марія Єфремова та Кристина Тригуб. Thank you.
Дякується. За третє місце Софія Мазур. Друге місце Анастасія Степанова. І перше місце Дарина Буд. Вітаємо дівчат. Четверте місце Мілана Геворгян. П'яте місце Даніела Іванова Сивак. Дякую вам, дівчата.
Перше місце Віталіна Іващенко. Четверте місце Даша Захова. П'яте місце Ліза Поповська. Шосте місце Маруся Глазова. У цій категорії номінація «Воля до перемоги» отримують Манія Засугіна, Катерина Благиніна, Марія Шостак, Христина Афанасьєва, Анна Штанденко, Поліна Малаховська.